Значит, Виноградівщина мала вино, має і, навірно, поки буде стояти Чорна і Шаланківська гора, то і буде мати. Ми, для того, щоб ми побачили, що ми маємо, організатори фестиваля запропонували і в план введено дегустація вин, домашніх вин, які виготовляються у районі на 28 число цього місяця. Значить, ми запропонували людям з 20 по 27, кожен, хто має бажання, щоб оцінила дегустаційна комісія його вино, має, він принесе взірець, взірець буде прийнятий, взірець буде зашифрований, взірець буде відповідно підготовлений до роботи дегустаційної комісії. Після того, коли дегустаційна комісія у нас засяде, будуть визначені у трьох номінаціях, перше, друге, третє місце буде, і потім ці взірці цих вин, які будуть запропоновані, які будуть відібрані дегустаційною комісією, будуть запропоновані гостям фестиваля у парку Перей. Це відкритий фестиваль винограду і вина. Всі ми, власне говорячи, голова районної державної адміністрації на прес-конференції озвучив по цілій області, по цілій Україні, мають право представити свої вина представники інших регіонів. З Сату-Маре підписана угода району як дружній район, і сьогодні угорці, як, значить, голова повіту, теж виноградар, винороб. Значить, Сату-Маре приїжджав до нас. Да. Він був у нас тут, він був у нас, пробував моє вино, пробував ці всі питання, і ми дійшли угоди, що на святі вина він викладе свої вина, викладе свою палатку, викладе це все, значить, буде презентувати вина Сату-Маре у Виноградові, у нас. Крім того, значить, місто Виноградово наше має побратим із Єгером. Єгер теж дав угоду, теж буде ставити, будуть викладена теж палатка, теж будуть викладені вина Єгера. Будуть вина Румунії, вина Єгера. Значить, без вина гості фестивалю не залишаться. Вибір буде дуже широкий, палітра цінова буде дуже велика, різна. Це все на кожний вкус, на кожен, розумієте, можливості, кожен отримає.